Пішли. Спроба не пустити їх до службового кабінету – це є службовий злочин з боку посадових осіб, які таку команду давали. Іде повзучий захват влади. Іде тихий державний переворот. Вихід із нинішнього стану є один. Це політичні домовленості. Люди, які зі зброєю, не допоможуть вирішити цей конфлікт. Навпаки, їх штучне втягнення в цей конфлікт віддаляє процес політичного врегулювання конфлікту.